Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 940-ва доба широкомасштабної війни. У ніч на 20 вересня росіяни атакували Україну ударними безпілотниками з кількох напрямків. У Київській, Івано-Франківській, Львівській і Рівненській областях працювали сили ППО. Постраждалих немає. У Львівській області унаслідок збиття російського дрону є пошкодження декількох автомобілів. Вибиті вікна у житлових будинках, а також виникла пожежа в одному з приміщень на території області. Зокрема, вночі та вранці 20 вересня російські війська 25 разів обстріляли прикордонні громади Сумської області. Зафіксовані 38 вибухів. Напередодні 19 вересня російська армія також обстріляла Суми керованими авіабомбами. Відомо, що влучили у сумський геріатричний пансіонат. Рятувальники евакуювали 147 осіб. Їм надали медичну та психологічну допомогу в інших закладах. Унаслідок удару загинула одна жінка, ще 14 осіб отримали поранення. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.